помешканні Ярослава Веселовського зараз немає води. Ось так він носить воду із сусідньої колонки. Чоловік живе на вулиці Мазепи у Бориславі. Тут восени минулого року розпочали прокладати новий трубопровід. Воду мешканцям відключили на час робіт, а замінити труби до зими не встигли. Тож кілька місяців люди не отримують централізовану воду. А нема цілком хати води. Ото то, що принесло у банчі воду, а так то нема води. Нову лінію притягнули, ще не скінчили. Завели до хати, але що ще не підключено до тої лінії. З тої сторони, за тим домом, є теж колонка, а тут немає як ще дібратися ні тим боком, ані тим боком. І біда, ще як було сухо, то так, а тепер то тяжко. Ось це один із проривів водопроводу на Мазепи. Через декілька таких водопровід і почали ремонтувати восени 2020-го. Всього тут замінять 3 кілометри аварійних труб. Як обирають, де найперше слід замінити труби, пояснює керівник місцевого водоканалу Ярослав Лопушанський. Маємо основні 4 напрямки трубопроводів з наших резервуарів. Ми бачимо, де самі більші втрати. Ми це визначили ще в 2015 році, дуже багато працювали над тим питанням і прийняли для себе таку програму, що в першу чергу, що в другу чергу трубопроводи прямо вводимо в житлові будинки, в першу чергу спальні мікрорайони і багатоповерхові будинки. Ось таку колекцію фрагментів старих труб водогону має у своєму кабінеті головний інженер вододару Олексій Ясиницький. Схожими ще досі отримують воду у деяких районах Борислава. Найстарішим із них близько 100 років. Хлопці беруть, розкопують в ту сторону, а тут от які речі появляються. Розкопуємо в ту сторону те ж саме. Тобто ремонтувати цю трубу ніякої доцільності немає. Зношуються труби через вік, подекуди їх мали поміняти вже двічі або й тричі. І через ґрунти. У Бориславі, який багатий нафтою, вони особливі. Помінявши частину аварійних водопроводів, менше води втрачається під час транспортування до помешкань. І це дає можливість економити гроші на електроенергії. На початку 2016 року ми подавали воду на протязі 16-17 годин на резервуари чистої води. Закачували з насосної станції «Рибник», то зараз ми вийшли на такий показник, як 7 годин. Орієнтовно 400-450 тисяч кіловат гривень необхідно заплатити треба було за електроенергію в 2015 році, то зменшивши оці от втрати і зменшивши кількість годин роботи насоса, ми далі залишилися на 450-500 тисяч гривень в місяць. Тобто в 2015 році було 17 годин ми платили орієнтовно 500 тисяч, і зараз 7 годин 500 тисяч, незважаючи, що електроенергія удорожчала, можливо, 2, можливо, 2,5 рази. А щоб замінити водопровідні труби у місті, де живе понад 30 тисяч людей, грошей і лише із місцевого бюджету недостатньо, каже міський голова Ігор Яворський. Переважно ми беремо в кошти з міського бюджету, а також із обласного бюджету в рамках програми «Питна вода», конкурс, який є, проводиться Львівською обласною радою. Ми впродовж багатьох років, 4-5 років, вже перемагаємо в цьому конкурсі на умовах співфінансування, кошти області, кошти міста, і таким чином ми пробуємо вирішити наші проблеми. Від 2016-го у Бориславі замінили близько 50 кілометрів водогонів. У цьому році у місті планують прокласти ще мінімум 10 кілометрів нових труб. На наступний рік, 2021 рік, він вже заложений в програму заміни. Значить, це є від вулиці Петлюри, Івасюка, Мазепи, далі вулиця Церковна, Шевченка, Транспортна і вулиця Полія. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.